таку націю, як українці, знищити неможливо. Наша культура сягає таким глибоким корінням в цю землю. Ми маємо робити те, що ми можемо, там, де ми є, і так, як нам це вдається. Писанкарка Світлана Делікатна розписує яйця дивозвірями та птахами з картин народної художниці Марії Приймаченко. Каже, раніше займалася лише традиційним писанкарством з притаманними йому знаками та символами. Спалили музей Марії Приймаченко. Плакала. Вперше за всі дні я плакала. Перша писанка була написана того ж дня, коли був спалений музей. Це був 7-й день війни. Я не знаю чисел. Я не знаю, яке сьогодні число. Я знаю тільки, який день війни. Чому? Я не знаю, це поклик серця. Я чомусь зрозуміла, що треба писати. Зазвичай писанки пише вночі, розповідає майстриня, коли не може заснути через події на війні. На перших двох зобразила казкових звірів, на третій розписує птаха. Кожну з робіт писанкарка датує. Перший був звір, другий був звір. Вони в неї не злі. Марія Приймаченко прожила довге життя. Вона пройшла через все, через голодомори. Вона пройшла через війну, і вся її творчість, вона відповідає тому часу, в якому вона це малювала. Тобто зображення тварин різне. Но потім в неї з'явилися птахи. Вчора я писала пташку, і я думаю, що я буду писати птахів. Звір – це таке створіння, яке за своє життя буде боротися до останнього. А пташка – це надія, і це поміч всіх – і землі, і небес. Світлана пригадує, за тиждень до початку війни на конкурсу у Польщі почала відписувати традиційні писанки Західного Поділля. Усі вони мали чорне тло. Закінчила писати 23 лютого, а 24-го розпочалася війна, розповідає майстриня. Як ви бачите, кольорова гамма відповідає повністю теперішньому настрою. На цих писанках найдревніші символи української писанки. Тут всі символи захисні. І найсакральніші кольори української писанки. Жовтий, червоний і чорний. Писанкарі усього світу підтримують українців в боротьбі з російським окупантом, каже Світлана. Додає, вони пишуть писанки і моляться за Україну. На Фейсбуці є міжнародна група, називається «Писанка for Ukraine». Писанкарі всього світу пишуть писанки з мольбою про мир в Україні. Що б там не було, я вірю в те, що сила писанки існує. Я вірю в те, що писанка збереже цю Україну. Я вірю в те, що ті, хто моляться, і ті, хто нас захищають, це теж фронт. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.